ця земля може нагодувати півсвіту, але саме тут мільйони хліборобів померли з голоду. Україна чинила опір колективізації. Лише у 1932 році було понад 900 повстань. Сталін та комуністична партія у 1932 році наказали вивезти увесь урожай. Хлібозаготівлею, повною блокадою спустошених районів, репресіями керували голова Раднаркому СРСР В'ячеслав Молотов, секретарі ЦК ВКПБ Павло Постишев і Лазар Каганович та генеральний секретар ЦК КПБУ Станіслав Косіор. Радянська влада убила голодом щонайменше 3,9 мільйона українців. Чверть із них – діти до 10 років. 600 тисяч немовлят не народилися. 24 країни світу визнали Голодомор 1932-33 років геноцидом. Остання субота листопада. День вшанування пам'яті жертв Голодоморів. Запали свічку пам'яті.